Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні відео про те, як корисні ідіоти розхитують ситуацію в Україні на догоду Росії. Один з векторів, який тягнеться ще з 2014-го – одночасна дискредитація влади і армії. Давайте розбиратися, чому тут правда не посередині. Відкриваю новини і бачу, що люди пишуть про те, як швидко закінчиться війна. Для цього всього лиш потрібно сформувати два батальйони – з депутатів та керівників Генштабу, а також їхніх дітей та рідних. І війна закінчиться завтра, і відразу з'явиться і зброя, і вся амуніція. Бо ж за себе вони дбають. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео про інформаційну гігієну під час війни. Емоції в бік. Я хочу розібратись. З одного боку, несправедливість була завжди, і війна не виняток. Влада ховалася за спинами простих людей, і син Порошенка не воював, і сини друзів Зеленського не воюють. А от з сусіднього села половину хлопців забрали на фронт. Як так? З іншого боку, у армії потрібні ті, хто мотивований та вміє воювати. А якщо не буде депутатів, то як буде працювати Верховна Рада? Хто буде голосувати за закони? Все складно, а правда десь посередині. Українська армія потребує мобілізації дуже різних резервів, дуже багатьох прошарків нашого військовозобов'язаного населення і чоловіків, і в тому числі деяких жінок. І до цього треба ставитися з розумінням. Чого Остап Стахів не на фронті? От я не можу зрозуміти. Остап Стахів теж такий чоловік. Це хороше питання. Та можна собі поставити, чому ті, хто ставлять питання публічно у Ютубі чи де, що когось треба виганяти на фронт, самі не на фронті. Тут цікавий момент. Треба запитати себе і подумати, чи ті, хто на фронті ставлять ці запитання. І отут дуже цікаво, тому що в переважній своїй більшості ті, хто на фронті, так зайняті своїм фронтом, що вони таких питань не ставлять. Чи мають бути це політики, народні депутати, якісь там олігархи, питання справедливе, але не можна примусити всіх прокурорських, все СБУ, всю Верховну Раду і всіх депутатів прийти в Збройні Сили і воювати замість простої людини, яка десь там відсидиться в тилу. Ні. І в першу чергу ми мусимо пояснювати, що кожен повинен робити свою роботу. У депутатів є своя робота. І це законодавчий парламент, це законодавчий орган. Він повинен це виконувати. Тому що якщо всі депутати будуть відправлені на фронт, ми тоді дуже багато втратимо в цій частині. Ось так само не треба карати армію. Тому що якщо людина сприймає це як покарання, вона не буде мотивована. І вона не буде, знову ж таки, боротися і захищати безпосередньо вас, тих, хто про це розказує. Ті, хто на фронті, вони найкращі. Вони кращі і найкращі. Навіть якщо вони не навчені були на момент 24 лютого. Навіть якщо частина з них, може, сама скаже, що я не є найкращим і мене би краще ще навчити. Та навіть якщо це був просто порив, а не професіоналізм, тому що у нас немає якихось спеціальних людей, багато хто ще теж, сидячи на Фейсбуці, каже, що та ні, у нас там є спеціальні люди, вони нехай воюють. У нас нема спеціальних людей, які воюють. Усі ті, хто воюють, це спеціальні люди з таких самих, як ми. Та? І це теж треба розуміти. Так от, у нас досі ставлення до фронту, як до покарання. Але я бачу, що українці з цим справляються. Тобто, з мого такого спостереження, особливо, що стосується покарання, що давайте ми його зараз відправимо на фронт, хай він там покаже, який він герой. Я бачу з соціальних мереж, що українці насправді чудово розуміють, що на фронті такі люди не потрібні. На фронті негідники якраз нам і не потрібні. Тут одну добру річ зробила історія з підняттям зарплат військовослужбовцям, які на нулі до 100 тисяч та більше. Вся ця історія з зарплатами, насправді, військовослужбовців для багатьох людей зробила службу в армії економічно привабливо. Тобто, якщо порівнювати ці ж тези, вони працювали в 2014 році. Тоді служба в армії відверто там 2 тисячі зарплати була, і це була от тоді дійсно можна було вкидувати, що простих людей відправляють на смерть, тому що люди були голі босі в капчиках звичайних гумових, і було дуже багато візуальних доказів того, що ця теза
вона знаходила візуальне підтвердження цих слів. Так, це величезна самопожертва, це подвиг. Це, напевно, може не кожен. Я думаю, що частина тих, хто там опинилися, можливо, собі кілька разів за цей час сказали, що це, ну, хто був не готовий. Та я не кажу про ветеранів, які вже вдруге або там втретє. Були не готові і, можливо, навіть не знали, що це насправді. Так? Але розцінювати фронт як покарання – це друга маніпуляція. Це друга маніпуляція, тому що та війна, яка є зараз, це не покарання, а це, наприклад, боротьба за незалежність своєї країни. І коли ми кажемо, давайте ми там їх гірших, ми ж вважаємо депутатів гіршими, кинемо на фронт, це означає, що ми кинемо тих, кому не жалко. Таким чином ми просто знецінюємо подвиг тих, хто на фронті за своїм власним вибором і за своїм обов'язком, я маю на увазі професійним в даному разі. Це ще один дуже важливий момент. Ну і тепер те, що стосується такого більш глобального підходу. Чому так ми досить часто кажемо про депутатів або про владу? Бо ми не довіряємо. Збройним силам ми довіряємо, це такий український розрив, когнітивний дисонанс. Багатьох хлопців півроку, наприклад, на нулі, і їх родичі хочуть, щоб їх відправили по ротації додому, наприклад, у частину, яка поруч з домом. А їх не відправляють. І просто звичайні люди не розуміють, чому це робиться. Наприклад, тому що підрозділ на нулі, коли він тримає позицію, його зняти просто з нуля, завести туди інший підрозділ по ротації необстріляний, це практично 90% втрата позиції, оскільки люди потрапляють на незнайому позицію, не знаючи, звідки ворог там наступає постійно, звідки можуть прийти, звідки прилітає. Були випадки, відступали просто люди і втрачалась позиція. Значить, експерти знають, простий люд ніхто ніколи в гріш не ставить. Їздили на нас та їздять. Несправедливо це. Правда не посередині. Правда в тому, що у кожної структури своя задача. У армії – захищати країну і бити ворога. У Верховної Ради чи Кабінета міністрів – забезпечувати роботу держави. Щоб приймалися потрібні закони, наповнювався бюджет і так далі. Перемоги не буде, якщо ми втратимо легітимну владу. Так само, як її не буде, якщо у нас буде немотивована армія. До чого це переводить, ми бачимо на прикладі Росії. Чому ж тоді з'являється інформація про те, що депутатів потрібно відправити на фронт? Бо це те, що так потрібно Росії. Нагадаю, що вони з самого початку розраховували, що влада розбіжиться, країна втратить керованість, і вони за 3 дні все захоплять і поставлять своїх маріонеток. Не склалося. Але Росія не полишає спроб і тисне на давній мозоль українців – недовіру до влади. А ще українці всюди прагнуть знайти швидке рішення складних проблем. Так, щоб раз і війна закінчилась завтра, ну максимум післязавтра. Додайте до цього, що більшість не знає функції владних структур, а відповідно і наслідки від їх втрати, і чудовий фундамент для поширення російської інформаційних операцій створений. Не вистачає тільки корисних ідіотів, які переконливо та гучно кричатимуть усюди депутатів на фронт, і все зміниться. За цим усім, звісно, не потрібно забувати про контроль влади та її дій. Проте це не про емоції, а про раціональний аналіз та аргументовану критику. Тоді це дасть результат і не буде підігрувати ворогу. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви вже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які вже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі.